Ми не так хотіли забити, як виграти. У нас налаштували з першої хвилини, щоб ми бігли на ворота суперника. І ми вийшли і почали одразу там пресінгувати. І нам повезло, що забили одразу гол, і потім вже було легше грати. Ну, згадайте другу хвилину. Яким чином вам це вдалося зробити? Ми награвали на тренуванні. Бартулович подає на дальню штангу. Мені лишилось тільки голову підставити. Удачі трошки сьогодні було, так? Та не удачі, просто кожен виконував те, що потрібно було на полі, і тому виграли. Поздравляю всіх болельщиків з перемогою, і хочеться поздравити команду. Верно, і в дальнейшем я не буду перед грою нічого говорити, щоб моя команда виграла. Наверное, це якесь суєвірі. Ну, пускай буде так. Після гри все хорошо, виграли. Всіх з перемогою. Яким чином сьогодні вдалося аж два голи забити? Перше була якась настанова забити швидкий гол? Ну, хорошо, що вийшло забити швидкий гол. І вже потрібно було порадувати своїх болельщиків хорошою грою і забитими м'ячами. Тому це вдалося.